збагачення за рахунок населення створило прірву між владою і народом. Не чіпайте мене руками. Люди не довіряють політикам. Політики ховаються від людей за парканами. Чи є відкриті можновладці серед нових? Заходьте. І чи зробив Майдан відкритими старих? Дякую, до побачення. Чи готова влада показати свої маєтки та довести законність їх придбань? Якщо претензії є до мене, звертайся. Ми пройдемо нелегкий шлях, щоб достукатися до високопосадовців. Скажу, не буде, їм всього. Ну чекай. Ви що, ти сам? Мені що, силу приймати, чи що? Ми допоможемо владі повернути довіру народу. Якщо ви хотіли всіх гості ходити. Ви Трамп правильно сказав. Якщо, звісно, вона сама готова до цього. Доброго дня. Ми в прямому ефірі. Знову вітаємо наших глядачів в студії 17 каналу. З вами працюють Сергій Капустян і я, Василь Олійник. Доброго дня. Сьогодні у нас є гість. Зовсім недавно був ще екс-державним службовцем, екс-голова Української державної інспекції з безпеки на наземному транспорті України, пан Валерій Черненко. Доброго дня. Вітаємо. Пане Валерію, ну, так, по-перше, так, щоб люди більш трошки ознайомилися з вами, розкажіть про себе трошки коротко, чим займалися до того, як прийшли на державну службу, та чим займалися на посаді держслужбовця? Ну, якщо коротко, то народився 63-го року, закінчив 10-річку, потім закінчив Київський автомобільно-дорожний інститут. Працював з 85-го року на державних підприємствах, пройшов шлях від механіка до начальника транспортного управління. Головним інженером працював ЦК ДАСАФ України ще в свій час. Потім створив свою компанію. В 90-му року, 22 жовтня, реєстрація цієї компанії. Почав приватний бізнес. Ну, майже 25 років вже в цьому бізнесі. Займається компанія міжнародними автомобільними перевезеннями. Що мене спонукало піти на державну службу після Майдану? Ну, хотілося, мабуть, всім змін, в тому числі і в бізнесі. Тому я пішов виконувати свій громадянський обов'язок як волонтер, фактично. Відпрацював майже рік на державній службі, очолюючи державну інспекцію з безпеки на наземному транспорті. Ну, скажімо так, дещо вдалося зробити, дещо ні, якщо коротко. Скажіть, оскільки знаємо, що ви написали заяву про звільнення самостійно, скажіть, що стало причиною все ж таки написати цю заяву про звільнення, що привело до цього? Ну, і після того, коли ви написали, публічно про це заявили, чи були якісь контакти, можливо, чи переговори особисто там, з міністром транспорту, з прем'єр-міністром, можливо? Щодо спонукання скласти заяву, це мій вибір дійсно самостійний. Я дещо, можна сказати, розвіявся міф, що можна зробити реформи в окремо взятій галузі. От, спочатку був величезний ентузіазм, ми напрацювали десятки близько 40, верніше, законопроєктів, постанов, наказів, які потребував бізнес. Але побачивши, як вони проходять погодження, побачивши, як, скажімо так, сприйняття іншими міністерствами, відомствами, Кабінетом міністрів до тих нормативних документів, які були відпрацьовані для того, щоб зробити європейські правила в Україні, ну, чесно говоря, опустились руки, розуміючи, що змінити систему окремому відомстві неможливо. Тим більше, побачивши численні корупційні схеми, ну, я вирішив написати заяву, щоб мене не ототожнювали з цієї системи. Да. Тобто, не міністр транспорту не прийшов, не сказав, що слухай, ну, там, давай ще почекаємо, то все ж таки попрацюємо, корупція може змінитися. Не прем'єр-міністр, який відповідає за реформування галузі. Не хотіли розібратися, ну, тому що якщо ви про щось там заявили,
Ну, можливо, якась ініціатива мала бути, там, розібратися в тих питаннях. Ну, останньою крапкою було те, що новий міністр, який прийшов, Андрій Пивоварський, особисто підписав розпорядження, чим, скажімо так, скріпив корупційну схему, про яку я йому доповів, от, показав її наслідки, показав, що таким чином розкрадаються мільйони гривень. Тобто, чекайте, міністр транспорту зараз, він всі ці схеми знає, як мінімум на... Більше того, він підписав їх, тобто він їх узаконив, чого не було навіть при попередніх. Ці схеми працювали, але боялися посадовці поставити свій підпис, він її поставив. Я його проінформував, він терміново зібрав своїх заступників, які сказали, що все окей, так і нехай працює. Ну, для мене це було якби останньою краплею, щоб прийняти рішення. Підкажіть, ви робили гучні заяви про корупційні схеми, будучи ще на посаді чиновника, так? Тобто допрацьовуючи свій термін до складання повноважень. Чи робила, як відреагувала прокуратура, можливо? Ну, тобто, чи запросила вас слідчі запитатися, а що ж там дійсно, хто ж там? Ви знаєте, прокуратура, на диво, працювала чомусь в тісному... такому тісному співробітництві із тими, хто цим займався схемами. І коли я озвучував, то в мене були зустрічі з, скажімо так, представниками Генеральної прокуратури, які погрожували, щоб ми, так сказати, перестали займатися і не мішали їхньому спокійному бізнесу. Тобто ніякої фактично реакції, яка б могла зрушити з місця ці всі корупційні схеми і знищити, як кажуть? Ну, вони ніхто, самі ніхто... очолюють, ви їх розумієте. Тобто, хто ж їх зламає? Чи були погрози, можливо, власному бізнесу? Так як я, скажімо так, ви ж бачили, що бізнесом я не займався, а займалась моя родина. Тобто, безглуздо було, мабуть, якимось чином пробувати тиснути на компанію, тим більше, ми пройшли вже час, коли на нас тиснули ще при Януковичі. Я очолював страйковий комітет міжнародників у 2007 році, пам'ятаєте, коли 3 тисячі вантажівок зайшло в Київ. Ми добилися, щоб нас почула влада. Тому я розумію, що певний резонанс залишається в тих структурах, і вони, як кажуть, краще не зв'язуються. Пане Валерію, от ви були фактично керівником одного з центральних органів виконавчої влади. Відбувається зараз процес очищення влади на підставі відповідного закону. От як відбувався цей процес в системі органів транспорту, Міністерстві транспорту, в вашому, зокрема, відомстві? Там, чи реально він торкнувся всіх службовців, які дійсно займалися там корупційними схемами? Чи це, можливо, якось так пройшло? Не зовсім результативно. Ну, скажімо так, декого дійсно звільнили по люстрації, дехто написав самостійну заяву, а багато тих, хто дійсно сьогодні очолює корупційні схеми, вони працюють на своїх посадах, враховуючи те, що закон про люстрацію, він недосконалий, він не зачіпає багато посадовців, які займали керівні посади, але були по-іншому названі на той час вони, і таким чином спокійно продовжують працювати. Тобто сам процес люстрації, скажімо, в скільки відсотків від бажаного затронуло Міністерство транспорту? Тобто очищення, на скільки відсотків відбулося очищення Міністерства транспорту? Так? Ну, щодо взагалі перезавантаження, скажімо так, вищого керівництва, то прийшла взагалі нова команда. Да? Тобто прийшов міністр з абсолютно новими людьми, заступниками, які, до речі, нічого не розуміють в транспорті, але вони вчаться, як вони кажуть, 3-4 місяці вони чомусь навчаться. Щодо середнього, скажімо так, управлінського составу, то там є фахівці, але вони також, скажімо так, десь в зв'язку з скороченнями, в зв'язку з реорганізацією, або попадають під звільнення, або шукають собі самі роботу, тому що, відверто скажу, що працювати на 2 чи на 3 тисячі гривень максимально – це те, що сьогодні отримує держслужбовець, дуже важко людині прожити. Якщо ми вже заговорили за гроші, то можна
Чи відомі вам факти, ну або які факти корупції найбільш такі резонансні відомі, ну, про які ви можете сказати вголос? Корупційні схеми, які, можливо, про які ви заявляли, от те, що зараз навіть ви звернулися до міністра, ви розказали, як, де втрачає держбюджет кошти. Ну, це про те, що я озвучив, це елементарний приклад. Це, якщо пам'ятаєте, польоти Рудьковського були такі в свій час. Така скандальна була ситуація. Так, з літаками приватними. Літаки, коли він з дівчатами там літав навколо кулі. А потім Вінський прийшов, він мерседеси купляли йому, тому що була пепельничка вже повна. Зараз ця ж сама схема працює і при новому міністрі. Тобто ніхто не відмовляється. Трошки менше вже апетит, скажімо так, десь. Відносно, бо криза, але схема працює при реалізації дозвільних документів для міжнародних перевезень. Про корупційну схему, про яку я заявив публічно, яка дійсно має, скажімо так, величезний обсяг, про неї озвучив віце-прем'єр Ващевський на урядовому засіданні, коли підрахували, що при закупівлі диспалива на «Укрзалізницю» було відмито близько 2 мільярдів гривень. Це тільки диспалива. Не враховуючи, що кожну будь-яку запчастину, там, чи шпали, чи ще щось, закупається по двійній, тройній ціні. Ну, тому це... А якісь розслідування відбуваються в цих справах? Чи таке? Чи розслідують всі свої? Ну, ви знаєте, те, що мені відомо щодо розслідувань, то багато фактів розслідувано, але чомусь людей, які цим займалися, перевели в інші управління, на інші посади і сказали, що поки що не на часі. Пане Валерію, я ще пригадую, ви там говорили про якусь там історію з приводу вантажних залізнодорожних вагонів. Щодо вантажних вагонів, ну, скажіть трошки, що там, яка в нас ситуація? Справа в тому, що інспекція, яку я очолював, займається контролем не тільки на автомобільному, а й на залізничному транспорті, на електричному транспорті. От. І що стосується залізниці, то у нас є інформація про те, що перед подіями в Донецьку, перед захопленням донецьких залізничних станцій, туди загнали понад 20 тисяч вагонів, які залишились там. Не зрозуміло, чому це було зроблено. А їх заганяли, ну, звідти мали щось вивезти, чи просто так загнали, ну, як... під легенду, що звідти буде вивозитися вугілля. Ага. Ми не отримали ні вугілля, ні вагонів. Має Укрзалізниця чим перевозити товар? Чи, ну, в зв'язку з тим, я думаю, це немала кількість, 20 тисяч вагонів, це досить значно? Це дуже велика кількість, скажімо так. Більше того, там ще й приватні компанії залишились, ті, що належали нашим олігархам. І тому українські залізниці сьогодні потребують і дуже гостра нехватка рухомого складу, і забезпечення перевезень відбувається по критичному графіку, і то у відсотках там. Коли замовляють, наприклад, 100 вагонів, то дають там 20-30 вагонів максимально. Підкажіть, ну, у вас стаж роботи з транспортом, з перевозками великий. Чи взагалі в історії можливі такі, ну, 20 тисяч вагонів відправити в одне місто? Ну, чи були до цього, скажімо, такі самі обсяги там, за тим самим вугіллям? Це питання, мабуть, треба задавати і слідчим, задавати тим керівникам, які давали команду. Ну, з власного, так скажімо, дебіт-кредит, чи були такі? Ну, багатьох людей, з якими я спілкувався, це визиває, ну, скажімо так, великі запитання. Uh-huh. От. Більше того, розуміючи, як розвиваються події, я бачив перспективу знищення мостів навколо Донецького регіону. І плюс, враховуючи, що була ситуація з забороною перевірок, ви знаєте про мораторій, я запропонував міністру створити батальйон, який би займався виключно охороною мостів залізничних, колій і розв'язок.
Да, це стратегічно важливі об'єкти, і тому я розумів, що якщо ми захистимо, то у нас буде гарантія, що залізниця буде працювати. Попереду була зима, і всі розуміли, що ми зможемо тоді забезпечити наші електростанції і так далі вугіллям. Після того, як була концепція озвучена, ми почали проводити набір людей, але це не знайшло підтримки і, скажімо так, практичного вирішення щодо формування такого батальйону. Відсутність, брак коштів, брак бажання, брак політичного бачення і рішення. Більше того, мені сказали, ти хочеш людей положити, мости ми побудуємо, а людей ми не повернемо. Тому якби міністр і заступник ще минулого, так сказати, минулий міністр, ну, скажімо так, не підтримав цю ініціативу. Пане Валерій, ви говорили про велику кількість, значну кількість напрацьованих і законопроєктів, і підзаконних нормативно-правових актів. Яка доля взагалі зараз їх на сьогоднішній день? Вони, ну, як ви розцінюєте, є шанси того, що от саме ті напрацювання протягом довгого періоду, вони все ж таки будуть втілені в результат? Ми надіємося на те, що врешті-решт будуть прийняті, діватися нікуди, ми рухаємося в Європу. Але якраз сьогодні розглядався законопроєкт про ліцензування, де передбачається внесення змін і на принципіально нових засадах проводити ліцензування підприємницької діяльності, в тому числі і перевезень. Ну, на жаль, підтримки в залі не знайшлось. На превеликий жаль. Це, я прошу, що перебуває, це саме якраз так, як вимагає угода про асоціацію з Європейським Союзом, так? Так. Це перший крок до узгодження наших ліцензійних правил бізнесу з європейськими регламентами. І, на жаль, чомусь не підтримали фракція Народного фронту, половина фракції блоку Петра Порошенка. Ну, це говорить про те, що, мабуть, не хочуть люди займатися реформами реально. В майбутньому це може бути камінням спотикання для вступу в ЄС? Звичайно. В угоді якраз і передбачено, що Україна повинна прийняти зміни до ліцензування на транспорті згідно регламенту 1071/1072. Тобто пасажирський вантажний транспорт у нас повинен працювати так само, як і в Євросоюзі. Виходить, що політичної волі нашого керівництва, ну, зокрема в тих фракціях, які входять в коаліцію, немає бажання ні реалізовувати цю угоду про асоціацію, ні підводити під ті рамки і правила, які діють в Європі. Мабуть, що так. Мабуть, ще панує якесь, скажімо так, навіть важко сказати, що це таке. Ну, мабуть, якась боязнь якась, чи що, щось, реформи, реальні реформи, багато розрушить схем тіньових. І тому ця от пересторога не дає можливості багатьом депутатам нажати кнопки, які б дали більшість у Верховній Раді. Скажіть, якщо ми вже тут говоримо про, ну, те, що комусь це вигідно чи не вигідно, ви пропрацювали рік в міністерстві. Чи є взагалі люди чесні в міністерстві, котрим можна довіряти? Ну, яким ви довіряєте? Тобто ви ж з Міністерством транспорту там... Ви знаєте, абсолютно повністю довіряти не можна нікому. Це перше правило, яке в мене в житті. Але в рамках тієї співпраці дуже багато є фахівців, які працюють і самовіддано за ту заробітну плату. Чи можете ви назвати їх прізвище? Ну, щоб хоча б суспільство розуміло, до кого йти. Ви знаєте, юристи, з якими відпрацював Тетяна Баранова, Бобнова, наприклад. Це в вашій інспекції? Да. От, вони були зі мною разом, напрацьовували законопроекти, проходили їх обговорення. Ми збирали аудиторії всіх перевізників різних напрямків, наприклад, і йшли громадські обговорення того і іншого законопроекту, враховували зауваження, пропозиції. Тобто це була колосальна та титанічна робота, яка була викладена в цих проєктах законів. Ми заслали ці проєкти відповідно до регламенту на зовнішнє погодження. Там вони вмерли. Ну, будемо надіятися, що
не вмерли, просто трошки. Будемо надіятися. Чекають кращі часи. Пане Валерію, а от скажіть, ну, оскільки ви зараз, в принципі, повернулися в приватний бізнес, ну, до свого підприємства, враховуючи таку кількість корупційних схем, невідповідність цього регулятивних актів з боку держави в цій сфері, як взагалі працює більшість підприємств, які зараз в цій галузі? І хоча б от який відсоток в тіні? Ну, тінізація ринку на сьогоднішній день от, вантажних перевезень – це близько 50%, 50-60%. Пасажирських перевезень – це десь 70-80%. Таксі – це 99%. Тобто ми бачимо колосальний потенціал, який може бути задіяний для наповнення бюджету. З іншої сторони, чому бізнес зацікавлений в тому, щоб всі працювали в одних умовах? Тому що це є неконкурентне середовище. І сьогодні домінує тіньовий бізнес, він не платить податків, він не виконує соціальне навантаження, скажімо, немає відповідальності за тих людей, які працюють в цих компаніях. Ну, скажімо так, у них дуже така комфортна ситуація, коли вони можуть працювати. Вони не досягаємо ні для податкової, ні для кого іншого будь-якого органу. В моїй практиці була ситуація, коли ми зупинили фактично діяльність компанії, яка з 2008 року працювала і не сплатила жодної копійки до бюджету. Понад 70 великовагових автомобілів міжнародних працювали на всіх напрямках. Тобто ніхто їх не міг зупинити, тому що, я так розумію, і податкова була там зацікавлена в тому, щоб працювали, і прокурор місцевий, і в кінці кінців, ну, вдалося нам їх зупинити. Як прилетів на другий день директор цієї компанії, каже, ну, ви знаєте, ми оптимізували свою діяльність, от, для того, щоб бути більш конкурентно спроможними. Ну, тобто, фактично, всі державні структури, всім відомо про ці... про цей стан, так, і правоохоронним органам, так, і, ну, але Міністерство транспорту. Недолугі законодавства дозволяє людям спокійно, він показував листи, переписки, роками вони переписуються, судяться з податковою, там нібито якісь процеси йде там з правоохоронними органами, от, а по факту все в тіні. Ну, от, наприклад, таксі-ринок, да, це близько 200 тисяч водіїв працює в цій галузі. Ми порахували, що якщо мінімальну заробітну плату буде сплачувати хоча б на себе і ті нарахування на заробітну плату, які повинен був би він сплатити, то бюджет отримав би в вигляді цих податків 3,5 мільярда гривень. Всього-навсього. Ого. А так, 3,5 багато це чи мало? Ну, це... Сьогодні, коли кожна гривня на рахунку. Да. Ну, щодо пасажирських перевезень, там взагалі цифри десь 40-50 мільярдів гуляє в тіні. Ну, то є такі цифри. Вони засідають в кишенях, ну, таких темних підприємців, які, звісно, діляться із тими ж... З владою, звичайно, без цього не може бути. Тобто правоохоронні органи, прокуратура і так далі. Ну, наприклад, в Києві, навіть якщо взяти, от наблюдаю ситуацію з «Київпастрансом». От виходять на забастовки, там водії кажуть, що все погано і так далі. А чи знають кияни про те, що в Києві на маршрутах Київпасервіса, Київпастранс, працює близько 30% приватних компаній під їхній криш? Чекайте, приватних компаній, що мається на увазі? Тобто автобуси, які возять пасажирів, так, вони є приватними? Звичайно. Взагалі вони всі приватні. Але тільки під певним... Але для того, щоб перевозити, треба мати дозвіл на маршрут. І коли вони стають під кришу такого перевізника, вони отримують дозвіл у нього вже і працюють спокійно, і все збирається до кишені, жодної копійки не надходить до бюджету з цього. Але ж оцей перевізник, він визначається на тендерній основі? Ну, конкурси проводяться, звичайно, і на внутріміських, і на міжобласних. До речі, інспекція проводила, згідно закону, проводить конкурси на міжобласних маршрутах. Ми, скажімо так, змогли трохи зменшити рівень корупційної складової. Я не говорю про те, що ми знищили повністю корупцію.
тому що сама процедура самого конкурсу, вона є, ну, скажімо так, недосконалою. Ми теж напрацювали зміни до цього наказу 10.81, щоб зробити його більш людяним і зрозумілим, і прозорим. Але суть проста, знаєте, дуже просто і швидко люди підлаштувалися під діюче законодавство. І по Україні сьогодні в нас така ситуація, що не потрібно мати автобуси. Достатньо виграти конкурс. А виграються конкурси, заявляючи якісь автобуси по договору оренди. Беруться договори оренди, складаються, подаються документи. По договору бачимо, що да, дійсно, нібито є в компанії автобуси, є база, теж заключений договор на обслуговування і так далі. Він перемагає. Потім він отримує дозвіл на маршрут. Виїжджають автобуси, і ми бачимо, що виїжджають зовсім інші автобуси. А він уже зняв ці автобуси на іншу компанію, і там заявився знову на конкурс. І там виграє конкурс. І так він під цю кришу запускає приватних перевізників, в якого один-два автобуси. До речі, 98% в Україні автобусів, власниками яких є одна людина, тобто в якої є 1-3-2 автобуси. Отакий пасажирський парк у нас, розумієте? Це не великі компанії, це приватні люди, які купили, вклали кошти. Мають там 1-2 автобуси. Мають 1-2 автобуси і таких 98% в Україні. І от вони тоді стають на цей маршрут, платять за те просто щоденну касу, здають власнику цього маршрута і все. І коли я побачив, наприклад, що у нас щоденно заявляється на видачу ліцензійних карток понад 200 автобусів. Шикарний бізнес розвивається, в Україні все добре. Дав доручення перевірити, що це за автобуси такі постійно у нас заходять. Виявилося, що одні і ті ж автобуси, да, тільки вони то там виграли, то в тій області, то в тій. Одесити виграли в Київській області, там, а Київські в Полтавській і так далі. Гуляєте так. Ну, просто все йде в тіні. У мене таке буде питання. От ви заявили дуже такі, можна сказати, кричущі факти, і які, я думаю, протягом кільканадцять років, можливо, навіть вони існують. Фактично, це є такий криміналітет, який вже тримається бізнес таким тяжкою рукою і не хоче цього відпускати. Чи не, як, оскільки ви відкрито так заявляєте, чи не боїтеся ви за себе, за свою сім'ю, зараз за бізнес, оскільки ви дали прямий виклик такій системі? Ви знаєте, всі якби ходимо під Богом, ніхто не скаже, я думаю, що не боїться смерті. Але ми розуміємо, що ми живемо в цій країні, ми повинні боротися з цим злом, якщо ми хочемо жити в цивілізованій країні. Так що будемо бачити, хто кого переможе. Я зрозумів. Пан Валерію, ми побували у вас в гостях і побували на підприємстві, подивилися, тобто не лише там з пустих слів, а подивилися, що так, дійсно є підприємство, дійсно є автомобілі, тобто можна взяти, подивитися кошти, обігові і так далі, закази. Підскажіть, на вашу думку, якими мають бути чиновники, щоб люди їм довіряли? Ось, чи є відкритість та публічність тими фактами? Коли людина про себе повністю розкаже, покаже, хто вона є така, фактам, які доводять, що він начебто нічого не приховує і, відповідно, нічого не боїться показати. Тобто... Я би сказав щодо цього питання наступне, що бідний чиновник – це біда нашої країни, це основа корупції. Коли міністр отримує 200 доларів, це кричущий факт, який говорить про те, що держава не може утримувати за нормальні кошти ефективного управлінця. Відповідно, всіх, хто понижче має щабель, то відповідно ще менше має заробітну плату. Свій час ми відпрацювали також систему на кшталт польського варіанту інспекції, яка базується на самофінансуванні, так само, як і у них. У них 30% штрафів надходить на утримання органу. Чітко розділили, що потрібно контролювати державі, так як в Євросоюзі, що цікаво державі, що повинно бути.
і виписали, що повинен дотриматися цього бізнес. Все. Тобто, щоб держава не залазила, скажімо, з запитами своїми, а чому бізнес так робить чи так, це не повинно цікавити. Є питання державні, а є питання бізнесу. От тут треба розділити. І потім, коли бізнес порушує якісь там, скажімо так, правила гри, жорсткий каральний механізм. Зрозумілий, без всяких там ніяких. І інспектори, які притягують до відповідальності того чи іншого там підприємця, він повинен розуміти, що він, поклавши до кишені хабаря, він втратить до кінця своїх днів можливість працювати на державній службі. Це перше. По-друге, ми говоримо про те, що цей фонд повинен бути накопичувальним, щоб 30%, які надходять на рахунок інспекції, вони повинні розподілятися у вигляді бонусів на отримання житла, наприклад, на навчання, наприклад, на покращення соціально-побутових умов. Тобто, і тоді сім'я цього інспектора буде зацікавлена, щоб він не став корупціонером чи, не дай Бог, десь відступився. Так він сам буде зацікавлений. Він буде зацікавлений, і сім'я буде тримати його, розумієте? Ну, це створює такий соціальний клімат, коли йому поступиться набагато дорожче, ніж покласти до кишені щось там, якусь копійчину. І що сталося з цією ініціативою? Ну, сказали, що це нереально. Ми відпрацювали зміни до закону, де треба що зробити, як. Все повністю, пакет передав. Я доповідав Гройсману по цьому питанню. Ну, навіть мені приліпили таку, якби, 30% клікуху. Ну, Бог з ним. Ми побачимо, історія розсудить. Але більше того, Європа пішла по цьому шляху, і в Сербії, наприклад, 70% надходить на утримання. 30% йде на те, що залишається, вони спрямовуються на муніципальну систему по безпеці. Тобто вони за рахунок цих коштів організовують безпеку на транспорті, а 70% – це якраз йде на утримання, на розбудову, на все. Ну, але ми повернемося до тих питань, як от Сергій задав. Суть в чому? Якщо ну, в принципі, я вас розумію, ви за те, щоб чиновники, держслужбовці отримали у нас досить нормальну заробітну плату. Ми не заперечуємо, ми проти бідної держави, ми за багатих людей у нас в державі, щоб у нас всі були практично в достатку жили. Але річ ось в чому. Чи от відкритість того чи іншого державного службовця, його, ну, небажання ховатися за особистим життям, як вони більшість всі заявляють. От ми прийшли ж до вас. Хоч ви вже не на державній службі, ви відкрили нам двері, провели нам екскурсію. Ну так, на всі питання знайшли відповідь. Ви не боїтеся. Чому бояться службовці показати своє приватне життя? Тому що ми всі розуміємо, що на зарплату 200 доларів він не може побудувати ні будинка, ні мати мерседеса і так далі. Вони тому бояться вас пробачити і думають, що ви йдете, щоб показати їх потустороннє життя, яке неофіційно, але вони дуже часто навіть, скажімо так, дружать тільки з тим кругом, який живе по такому ж принципу. У мене таких друзів нема, до речі. Щастя чи... Яким чином побороти, як на вашу думку? Дійсно, повинно громадянське суспільство контролювати кожного чиновника. Це однозначно. Без цього не може бути. З іншої сторони, ми повинні розуміти, що чітка система покарань, правоохоронна система повинна працювати як часи. Якщо є порушення, кожен повинен понести відповідальність. Тобто незворотність покарань. Коли сьогодні у нас ми бачимо такі процеси розкрадання 2 мільярди і нікого, пробачте, навіть не запросили дати пояснення, чому це, то про що говорити далі? На «Укрзалізницю» за минулий рік нацепили 8 мільярдів збитків. Якщо перевірити, то я думаю, що там будуть інші цифри. Але ж... І зовсім не збитки. Мабуть, що так. Підскажіть таке питання, просто громадський рух без парканів, він же по різних чиновниках ходить, в тому самих депутатів. Якщо була б змога виступити перед Верховною Радою з
ну, офіційною, скажімо, підготувати заяву про рік вашої праці з зрозумілими там тіньовими схемами, корупціями. Чи погодились би виступити перед Верховною Радою? Ну, перед деякими фракціями я вже виступав, до речі, перед «Батьківщиною». Коли приймався бюджет, ми показали, як його можна наповнити, що треба, які закони прийняти, для того, щоб зменшити оцю тіньову складову. Ну, ви знаєте, розуміти повинні ще одну біду нашу, що в парламенті хто сидить. Подивіться, хто власник Нібулона, де сидить в Верховній Раді. До мене прийшли представники компаній, які займаються перевезеннями великого зернових партій товару. Кажуть, давайте домовлятися. А про що домовлятися? Я не зрозумів. У мене двері були відкриті, я приймав всіх, вся Україна їхала, до речі, з 9 до 18 кожен міг зайти і поспілкуватися. Кожен день? Кожен день. Це показово. Да. І прийшли домовлятися. Я говорю, хлопці, розмова може бути тільки в рамках нашого діючого закону. А як же нам працювати? Я говорю, працюйте в рамках закону, ніяких проблем. Ну, давайте якось придумаємо, якісь перепустки от були раніше ваші там. Не буде перепусток, всі будуть рівні, абсолютно. Депутати, там, правоохоронні органи, всі рівні. На сьогоднішній день, заборонивши перевірки, вони вийшли і почали працювати, перевозячи по 70-80 тонн вантажу. Ми бачимо сьогодні, що відбувається на дорогах. Гинуть люди. Ну, от недавно загинув відомий співак, да. А ніхто не сказав, що його причиною аварії, чому це сталося. Тому що там дороги немає, там одні ями. Це взагалі ситуація, коли хтось повинен буде відповісти за це. У нас на дорогах в рік гине 5,5 тисяч людей, а сьогодні ще більше, в два рази стало щодня. Ну так. І тому держава, до речі, з цього нічого не отримує. З того, що руйнується дорога, щоб ви зрозуміли, що проїзд великовагового автомобіля з мінімальним перевантаженням, там 42 тонни йде, наприклад, дорівнює ефекту руйнування дороги, який співвідноситься з проїздом 20 тисяч легкових автомобілів. Це один автомобіль. Їх проходять тисячі. Ми підняли інформацію з портів, дали запит Одеському, Херсонському порту і так далі. З трьох портів надійшла інформація. Ми побачили, що кожне перевезення відбулося з порушенням діючого законодавства. Сума недоотриманих податків, якби нарахували штрафи за перевезення, була понад 10 мільярдів гривень. Валерій, я хочу тут трошки уточнююче питання. Тобто, в незалежності, як будується дорога, якщо по ній їздити тяжким. Тобто, якщо цьому транспорту поїхати по європейських дорогах, вони її так само розламають? Розламають. Ага. Однозначно. Так. Дорога будується з максимальним навантаженням 40 тонн. Це маса автопоїзда всього. А в нас 80 тонн вантажу. Плюс 15-20 тонн сам автомобіль. Це 100 тонн. На такий великоваговий автомобіль, коли проїжджає, він продавлює дорогу, руйнує всі слої і фактично за один рік експлуатації дороги немає. Тобто зима, літо, і в нас сезон, коли проходить, дорога залишається у вигляді суцільних ям. Але за цим наглядає ваша інспекція? Так. І, ну, я знаю, що інспекція дає, допомога дає. Інспекція контролює саме великоваговий транспорт. Але заборонили, і відповідно ніхто не контролює. Тобто це заборонили на рівні закону. Верховна Рада проголосувала. Після того, як я відмовив, підняли на рівень вище, проводили спільну нараду. Верховна вже Рада нова це за це вже, да, проголосувала? Підняли на рівень вище. Заступник міністра зібрав усіх там, придумали систему оплати, там, систему якихось паролей і посвідчень. Я відмовився від цієї схеми. Вони пішли вище, Верховна Рада прийняла, заборонили. Все, крапка. Угу. Пане Валерій, от ви навели приклад одного випадку про те, що до вас підходили вирішити деякі питання так за допомогою ваших повноважень. А чи були ще випадки, де пропонували вам, можливо, за винагороду? І взагалі, як на вашу думку,
Що зробити потрібно, щоб державний службовець працював, а не, ну, не йшов туди працювати, а не красти? Ну, якраз ми повертаємося до мотивації. Повинна бути чітка мотивація і перспектива загриміть за ґрат. Якщо буде і оці два, як мінімум, фактора присутні, я думаю, що державні службовці почнуть працювати на державу. Коли ж він отримає заробітну плату, якої не вистачає фактично для прожиття людини, то голова службовця, ну, скажімо так, працює над тим, де знайти додаткові гроші, щоб утримувати сім'ю там, і так далі, тому подібне. Це є питання. Пропонували, звичайно, але ці пропозиції закінчувалися тим, що я декого викинув з кабінету, більше не з'являлися. Так само, наприклад, в Києві маршрутки, да? Тобто, от поможіть, вирішіть, 5 тисяч доларів буде приносити там маршрут там якийсь. Мені це не цікаво. А можливо, з боку певних вищих чиновників за допомогою телефонного дзвіночка? Ну, скажімо так, телефонували, скажу відверто, але після того більше ніколи не будуть, я не думаю, телефонувати. Тому що я попередив, що всі рівні, незалежно від того, чи міністр, чи депутат, чи взагалі проста людина, всі абсолютно рівні. Давайте жити в новій країні. А вони на сьогоднішній день працюють ще? Так, да, діючи, на жаль. Так, ну, ефір підходить, на жаль, до закінчення. Дуже цікава розмова, змістовна, і багато інформації ми отримали. Від себе хочемо сказати так, що ми тільки що зробили заяви в прямому ефірі, тобто, ну, воно вже все пішло, і люди з ним зможуть ознайомитися. Громадський рух без парканів, я гадаю, зі своєї сторони буде наглядати за тим, щоб, як діють ці корупційні схеми, можливо, наступні наші ролики десь будуть про корупцію. Хочемо сказати, що ми так само будемо за Валерієм Черненком наглядати. Там, і до речі, ви казали на рахунок прокуратури. Так. З приводу того листа, розкажіть взагалі зараз, так, чим, так, чим закінчилось воно? Ну, поки не закінчилось. Я думаю, що це тільки тліючий такий вогник. Справа в тому, що змінився генпрокурор, побачимо, як будуть які наслідки. Але біда нашої країни в тому, що міняючи генерального прокурора, залишається серцевина цієї структури на тих же самих кадрах, які були при Януковичі. І спочатку вони трохи боялися. От ми в свій час почали руйнувати схеми корупційних зборів із перевізників, які кришувала прокуратура. Їм це дуже не сподобалось. Навіть ситуація була, вже доходила до страйку, загального київського страйку компанії, які займаються перевезенням, тому що хотіли збирати кошти. Ще на Майдані стояли люди, а вже їх заганяли по-новому. Да. От. Ми зламали все-таки, люди отримали підтримку. Я сказав, що я готовий з ними поруч іти і будемо палити прокуратуру, на жаль, якщо вони цього не зупиняться. Люди повірили і перестали платити. Тому після того, як я звільнився, надійшов запит Генеральної прокуратури надати будь-що і всі документи, які я тільки міг там десь підписати, щоб щось знайти. Ну, відповідно до закону, знову ж таки, прокуратури немає повноважень сьогодні цим займатися. Це перше. По-друге, персональні мої дані я заборонив розповсюджувати офіційно, повідомивши Укртрансінспекцію. Так як не вбачаю за потрібне передавати їх будь-кому. Це розуміло. На сьогоднішній день поки що на цьому завершилось. Ну, ми будемо в майбутньому, думаю, відстежувати і в наступних, можливо, наших гостей, і тих народних депутатів чи міністрів, в яких ми будемо, в майбутньому, ми будемо звертати з приводу цієї ситуації увагу і, можливо, якось прореагують. Так, зі своєї сторони хочу сказати, що ми так само будемо наглядати за безпекою, тому що, ну, зроблено гучні заяви, ми розуміємо, що, ну, не настільки в нас добра країна,
От і не настільки у нас добрі є люди, тому будемо наглядати і інформаційно 17 канал разом з громадським рухом безпарканів. Якщо буде тиск на вас, тобто ми готові висвітлювати, і ми за те, щоб все відбувалося згідно закону. Будемо з вами тримати зв'язок. Дякую. Ось тому ефір наш, на жаль, зараз підходить вже до закінчення. Для наших гостей ми зараз покажемо той ролик, як ми побували в гостях на підприємстві і в будинку. Від себе додам, що громадський рух безпарканів наступного тижня в цей самий час прямий ефір. Ну, я додам такий підсумовуючий висновок. Скажу, що дуже шкода, що наше вище керівництво, на жаль, не шкодує таких кадрів, які дійсно працюють в напрямку побороти ту систему, проти якого і стояв Майдан, заради поборення цієї системи і стояв Майдан. І дуже прикро, що навіть не цікавляться і не пробують такими кадрами саме зберегти, і щоб люди долучалися до роботи в тій галузі, де вони дійсно є спеціалістами. Ми переконалися, що ваш досвід і та практика, протягом якого часу ви працюєте, дозволяє дуже досконало розбиратися в сфері транспорту. І, на жаль, ви знаєте всі ті нюанси, як працює і де можна удосконалити, де можна покращити. І ось так з боку вищих чиновників отримуємо таку реакцію. Ну, це дуже прикро і шкода. Будемо мати надію, що з часом зміниться щось. Так, все з часом зміниться. Будемо надіятися. З вами, відповідно, ми прощаємось. І прощаємося з нашими телеглядачами. Зараз буде сюжет нашого візиту до пана Валерія додому і на підприємство. Після закінчення сюжету зустрічайте в студії Олексія Кутєпова. Програма «Версії», продовження. Це прямий ефір, 17 канал. Хай щастить. Ми приїхали до пана Валерія Черненка, колишнього начальника Укртрансінспекції. Багато інформації ми почитали про пана Черненка, і тому вирішили обов'язково завітати з нашим візитом. Дуже дивно, що людина звільнилася за власним бажанням, зробила гучні заяви стосовно корупції в Міністерства транспорту, і жодних дій зі сторони з міністерства, з пана Яценюка, не послідувало. Тому ми хочемо розібратися в цій справі, тому і приїхали сюди. Ми зв'язалися з ним по телефону, і він нас запросив до себе на підприємство. Побачимо, можливо, він запросить нас додому. Добрий день. Добрий день. Ясно, заходьте. Добрий день. Так. Скільки років ви взагалі займаєтеся своєю справою, стаж роботи? В 85-му закінчив, почав працювати на наступний день. Пройшов шлях від механіка, завгара, начальника участка, головного інженера. От, в 90-му році Україна залишилась без акумуляторних батарей на транспорті. Тобто зупинила все. От, я особисто поїхав в Курськ на завод. Тоді ж ходили рублі, але рублі то вже нічого не варті були, треба було щось додатково їм давати. Бартерні схеми там. Приїхав на завод, сидить там в приймальні до зама. Ну, не знаю, чоловік 50, мабуть, з усієї України там. І він як цар. Так, ну, один акумулятор, 2 тонни сахару. От, привозите, получите один акумулятор. Я подивився на цю економіку. Ви зрозуміли, що тут нічого не вийде? Нічого не буде. Я поїхав назад. От, почали шукати. У мене був знайомий з Болгарії. А так виявилося, що перед розвалом Радянського Союзу страни СЕУ побудували в Болгарії акумуляторний завод величезний. І він стояв, переговорив там. Питань нема, каже, ваші гроші, наші акумулятори. І що, і сахар? Не треба нічого. І ми замовили акумуляторів, завантажили на самий
дешевий транспорт, це річковий, баржі. І баржі ми завезли в Україну, прямо з порта продали, ну, завалили всіх. От, і таким чином, да, ми трохи заробили грошей, вклали їх в розвиток транспорту, я вклав. От, а потім вирішив все-таки, що з Києва треба приїжджати, тому що парк потребує площадки, обслуговування. Прощальні. Тут була свалка в свій час на цій території. Ну, от з цієї сторони взагалі. А була. Може ми так попередемося? Так, будь ласка. Покажете. Яка територія взагалі? 4,5 гектара загальна територія. Тобто це із них 2,1 гектара – це зона відпочинку. Як ви бачите, тут співробітники бувають. І в футбол грають міні. А з жителі села може також? Також, так, да, нас відкрите. Тобто це воно відкрите? Відкрите, звичайно, без п'янки. Але це все самі ви за власний кошт? Звичайно. Ви казали про те, що територія знаходиться в оренді, так? Так, да, на 49 років. Яку ціну платите за оренду? Ну, 3% від її вартості, оціночної вартості. Це так і передбачено. Да, місцевий бюджет. А десь поряд ви тут і проживаєте, так? Так, да, напроти. Ну, то може ми так по території пройдемося. Давай, до вас. Давай. Яка кількість взагалі у вас? На сьогоднішній день залишилось, було більше 100, зараз близько 70 автомобілів. Ну, в зв'язку з зменшенням попиту на перевезення, прийшлось відповідно скорочувати парк машин. На мою думку, цей рік буде ще важче, ніж попередній. Оптимізму поки що немає. На той час, коли вас не було, хто управляв компанією? Працює моя жінка, вона генеральний директор. Син, дочка, зять і невістка. Так, так. Почуємо, що у вас там є такий охоронець. А яка територія земельної ділянки у вас? 17 соток. Я ж кажу, що я в той час міг взяти все поле, але не хотів 17 соток. Так, отже, громадський рух без парканів вперше в вашому будинку, тому за українськими традиціями, коли заходять до нової будинки, хліб... Заходьте, будь ласка. Проведіть невеличку екскурсію. Хоча ви зараз вже не на державній посаді. Проєкт, який придумав я, грубо говоря, своєю половиною. Тобто ми ну, зробили як конструктори. Спеціально з мене була інженер-конструктор-технолог ще в інституті. Так що будували за власними проєктами. Ну так, щоб було удобно жити. Тобто, і це єдиний ваш будинок сімейний повністю? Сімейний, тобто так. Син з вами тут проживає? Син з невісткою. Ага. І ми з жінкою. Ну, чекаємо поповнення. Все буде добре. Це зала така гостинна. Скільки квадратних метрів буде? 500 з лишнім. Ну, тут же підвал повний, на гараж. Все компактно зроблено. І зал, де ми свята проводимо. Оце ваша дружина, напевно. Так. Ми зі школи. А раніше до того, як ви, як ви поселилися в цей будинок, ви де проживали? Угу. Ну, я ж кажу, на милий будинок я віддав дітям. Угу. Моя дочка, зять і внучка. Угу. Так. Ну, є тенісний зал. О. Граємо в теніс із сином. Я знаю, стоїть туди йти. Це в підвалі в нас. Ага. Дивіться. Ага. Там підвал, там і гараж. Скільки вклали? Вклали. Фінансів? Оцінили 2 мільйони гривень. 2 мільйони гривень. Оцінила держава чи оцінила ви? Держава. Вони ж рахували мені. Давайте чай зробимо. Скільки коштує утримання на місяць? Ну, так, цей будинок обходиться нам не дуже дорого, тому що мінімізовані енерговитрати. У нас стоїть тут сонячні батареї, плюс у нас стоїть тепловий насос. Ну, от, і газ це вже як альтернатива, коли великі морози там, то він включається. Так, практично. Ну,
живемо з того, що Бог подасть. Тобто з електробатареї, скажімо... Сонячні батареї гріють повністю. Це контур, який от у нас зараз, тут сонце достатньо, щоб нагріти пол. А скільки часу ви вже проживаєте в цьому будинку? З 2005-го, по-моєму, почали ми його. Десь 2000... Важко навіть сказати точно. Ну, новосілля приблизно. Чи ви не святкували? В робочому порядку переїхали, дітям віддали і так і живемо. А що змінилося за період перебування вас на посаді в саме якраз майновому? Зменшилось, збільшилось? Були якісь, придбання? Одні збитки, реально. Себя фінансувала всі мої, так сказати, ці походи у владу. Тому що заправити навіть автомобіль тої зарплати, яку я отримав офіційно, а крім зарплати нічого, то не хватило б. До вас, незважаючи на те, що ви пішли з державної посади, якщо до вас будуть звертатися, можливо, інші державні чиновники за консультацією, або як експерт, або як людина, яка працює в цій галузі не один вже десяток років, чи буде підтримка і допомога з вашої сторони? Звичайно. Знаєте, я не збираюся закінчувати свою діяльність. Я залишаюся громадським діячем. Тобто народ мене обрав. Я буду допомагати всім, чим зможу, для того, щоб зробити найкраще нашу країну. Ну що ж, дуже приємно за таку розмову, за відкритість. Незважаючи на те, що ви навіть вже підкреслили, що звільнилися вже з державної служби. Дуже часто наші державні чиновники, народні депутати бояться чомусь от такої відкритості, бояться показати людям, як вони живуть. І саме це є, можливо, тим бар'єром, який дозволяє людям вірити цим чиновникам. Тому нам дуже приємно, що ви погодилися, нам дуже приємно, що ви нас прийняли і запросили до себе в гості. Зараз чаю вам. Хвилинку.